Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Український виконавець Віталій Козловський, який наразі перебуває на службі в Збройних силах України, пояснив причину того, чому він мав репертуар російськомовний до війни. Він підкреслив, що тільки зараз зрозумів свою помилку. Крім того, він приймає той факт, що як артист, що співав російською, він сприяв розмиттю кордонів з країною-агресором. Соловій поаплодував. Лаб але чому він задумався про це тільки зараз? Видно, в ЗСУ йому щось пояснили. Я ніколи не міг подумати, що армія буде так близько біля мене і стане реально моїм життям. Щойно почалася повномасштабна війна, це сильно вплинуло на мою свідомість. Я зрозумів, що я відповідальний за те, що робив раніше, сказав Віталій в одному з українських змі. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. А потім він згадав, що перше. Перші пісні, такі як хіт Шекспіра і багато інших, йому нав'язували співати саме російською мовою. Він пояснив, що його продюсери наполягали на цьому через певні вимоги, які дозволяли охопити більш широку аудиторію. За його словами, хоча він сам бажав співати українською, він не мав достатнього досвіду, щоб відстояти свою точку зору. Я був молодим активістом. Мені саме подобалась українська музика. Я принципово поставив позицію, що співатиму тільки українською. І я заспівав чорнобривці. А потім у програмі Шанс мене віддали у руки продюсеру Юрію Нікітіну. Я ламався, я був дитиною. Мені ще в приклад говорили. Подивись на білик. Вона завжди співала українською. Я їй також сказав заспівати пісню-сніг і дивись, як вона зійшла. Та це ж суперхіт. Коротше, я на це погодився, додав артист. На щастя, варто вчасно зізнатись у своїх помилках та їх виправити. Зараз творчість Віталія Коз. Зловського звучить виключно українською мовою, і він більше не хоче прислухатись до думки інших. Насправді ті, хто співає російською і їздив на гастролі в Російську Федерацію до повномасштабної війни, майже не українці, а резиденти України, які просто живуть на цій території і залишаються частиною російського світу. Тому нам варто викорінювати російську музику з українських артистів та створювати своє красиве рідною мовою на цьому. Не все, підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємось.